доброго тигра. Нові пригоди далі на Nicky Kids. Вже за 5 хвилин і мед. Сила та швидкість проти болю. Жарт на вулиці Ета. Серіально, що з ним обходиться? Це натуральний дезінфікуючий засіб. Він безпечно для дорослих та дітей, але нещадний до вірусів та бактерій. Розпилити, трішки зачекати і все продезінфіковано. Більше ні вихід неприємних заходів. Походьте про себе та близьки. Купуйте стерилізатор вже. Нам треба розгадати цю таємницю.
Тим часом шахові почала собі зробити математичну передачу на своїй сплені. Цікаво, чи показує сьогодні щось варте мені увагі? О, задачки капітати. Уважні рахувати. О, це ж Не знаю, скільки. Подожди. О, ні, ні, ні. Скільки ж це? Два? Я не знаю. Один, два. Скільки ж це? Один, два, три, чотири. А тут один і два. Я не знаю. Шукаючи вибачку, Бамбин опинився на іншій частині планети. Звісно, він пошкодив коріння рослин і налякав бичок. Що таке? І Веджіан всі заходилися допомагати. А Бамбин знову вийшов цікавий цапер і прийнявся його. Нарешті Бамбин побачив тобі і почав переслідувати Ти ж не будеш із заучкою, так? Що це?